мало пророгати. Дивіться, насправді питання, знову ж таки, комплексної відповідальності. Зараз, якщо ти здійснюєш карне або адміністративне правопорушення, ти несеш цю відповідальність. Питання в тому, що коли ну, там, питання стосується зняття недоторканності з Новинського там, да, чи з якихось там опозиційних політичних сил, це, скоріше, політичне питання, ніж ну, питання безпосередньо злочинів. Є розуміння імунітету судді, імунітету депутата, який дозволяє ну, абсолютно чітко протистояти політичному впливу. Бо якщо ви народний депутат, ведете там агітацію, і у вас є успіхи в вашому регіоні, припустимо, Миколаєві, то що заважає вас затримати на період розслідування, на період виборчої кампанії? І це шлях в нікуди. Ну, тобто при нинішній роботі силових органів і тиску, починаючи від тиску на бізнес, закінчуючи до тиску на опозиційних депутатів, я не кажу, що ці депутати, з приводу яких були звинувачення, ці звинувачення голослівні. Я про це не кажу. Але я кажу, що це відкриває скриньку Пандори до абсолютно чітких політичних переслідувань, які у нас в країні історично є. Ну, це перше. Тому питання імунітету має обговорюватися більш швидко, більш глибоко, ніж просто зняття. Має обговорюватися об'єм цього імунітету і, можливо, зміна процедури його зняття. Це було б коректно, це було б чесно, а не просто ну, там, популістично, як деякі депутати говорять. Друге питання – це питання безпосередньо зміни виборчої системи. Знову ж таки, я наголошую, що немає жодного ризику для відповідального політику у зміни системи, припустимо, з мажоритарної на пропорційну. Бо якщо ви, знову ж таки, депутат від Миколаєва, від партії News One, і у вас є підтримка громади в Миколаєві, ну, припустимо, 40 тисяч людей з вами співпрацюють, ви щось спільно робите для Миколаєва, припустимо, там розробляєте проєкт публічно-приватного партнерства, проводите законопроекти з приводу, там, не знаю, питань, які стосуються спеціальної економічної зони для Миколаєва, а також розробляєте важливі законопроекти по захисту прав жінок. Чудово, у вас є підтримка, тоді будь-яка політична сила за вас буде боротися, бо у вас є підтримка цих людей. І це неправда, що вам важливо бути саме мажоритарником. Мажоритарником бути набагато складніше і вести кампанію за себе, ніж вести кампанію за партію. Це я вам технологічно кажу, ну, як людина, яка вела і ті кампанії. Це перше. Друге, пониження бар'єру. Не може БПП бути за пониження бар'єру, бо тоді, знову ж таки, пройде багато перспективних молодих політичних сил, які можуть мати позиції по суті, які будуть не просто навіть на каналі розповідати про, ну, ми в цілому будемо голосувати, там і саркастично ще казати, що під куполом нікого немає. Вони будуть чітко казати, що, друзі, ми вивчили це питання, бо ми мала політична сила без ресурсів. І у нас є чітка white policy book, green policy book з приводу питання, не знаю, там, виборчої системи, лісу, води, там, зовнішньої політики і так далі. І, звісно, політики, які не освічують своїх партійців, не роблять якісні проекти партійного будівництва, не розвивають структуру, кажуть, що ні-ні, тут голосування не буде. Якщо БПП говорить, що підтримки немає, ну, це значить, що вони цю підтримку не організували. Бо коли йде голосування бюджету, яке вони організовують, то підтримка так, є відразу. Голоси знаходяться дуже просто. Да. Катю, на такій ноті мусимо завершати нашу розмову. Дякую дуже вам. Цікаво, ґрунтовно. Дуже дякую за те, що завітали до нас у студію. Ну, просто зараз рекламна пауза. І після цього новини від чарівної Віолети Товкес. Не перемикайтесь.